Чи знали ви, що у віці 40 років кігті орла стають занадто довгими і гнучкими, і він не може схопити ними здобич? Його дзьоб стає занадто довгим і зігнутим, і не дозволяє йому їсти. Пір'я на крилах і грудях стають занадто густими і важкими, і заважають літати. Тепер орел стоїть перед вибором – або смерть, або тривалий і болісний період зміни, що триває 150 днів. Тому орел летить у своє гніздо, що знаходиться на вершині гори, і там довго б'ється дзьобом об скелю, поки дзьоб не розіб'ється і не злізе. Потім він чекає, поки не відросте новий дзьоб, яким він вириває свої кігті. Коли виростають нові кігті, орел ними висмикує своє занадто важке оперення на грудях і крилах. І тоді, після 5 місяців болі і мук, з новим дзьобом, кігтями і оперенням орел знову відроджується і може жити ще 30 років. Дуже часто для того, щоб жити, ми повинні змінитися. Іноді цей процес супроводжує біль, страх, сумніви. Ми позбавляємося від спогадів, звичок і традицій минулого. Тільки звільнення від вантажу минулого дозволяє нам жити і насолоджуватись сьогоденням, і підготувати себе до майбутнього.